Вітаю! В ефірі програма «Мистецтво 24/7», яку канал «Д1» започаткував разом з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що місце для мистецтва є завжди. Мене звуть Максим Рябулов. І одразу до арт-новин України. Киянин Андрій Набока евакуювався у Львів, бо в теробороні йому відмовили, а в ЗСУ теж не потрапив. І він знайшов себе в плетінні сіток у Львівській обласній бібліотеці та юнацтва імені Романа Іванчука. Сюди щодня на роботу приходять біженці плести маскувальні сітки. Тут багато цікавих неординарних особистостей – вчені, викладачі, музиканти, фотографи, письменники та художники. І творча натура київського художника – проявилася в оригінальний спосіб. Через 10 днів плетіння сіток він почав плести ікони. Першу роботу він назвав «Мадонна Мілітаріс». Впродовж 3 тижнів Ігор зробив уже 13 ікон, є навіть охочі придбати їх. Але в художника є домовленість з бібліотекою, що вони поїдуть на благодійний аукціон у Франції для того, щоб зібрати кошти на допомогу українській армії. Наступна новина. Сергій Притула влаштовує аукціон, де продають картину легендарної української художниці Марії Примаченка «Квіти, які виросли біля 4-го енергоблоку». А гроші, виручені за цю картину, віддадуть на потребу ЗСУ. На аукціонах ціни картин Марії Примаченка стартують від 285 тисяч гривень. Цю картину запропонували виставити на аукціон подружжя Дар'ї Добріян та Ігоря Пономарчука. Ігор є волонтером в фонді Сергія Притули. Мене звуть Дар'я Добріян, я український історик і генеральна директорка музею «Духовні скарби України». Я чоловік Дар'ї Добріян, Ігор Пономарчук, і якби музей «Духовні скарби України», він створений нами на базі нашої родинної колекції Пономарчук. Марія Примаченко – це, мабуть, з українського мистецтва те, що, мабуть, найбільше асоціюється з Україною у світі. І нам би хотілося підтримати цей тренд, підтримати армію, підтримати фонд Сергія Притули і зробити такий жест. Це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити сьогодні. Цю роботу Марії Примаченко наша родина ніколи не продала ні за які гроші. Якби не війна, яка сталася в Україні. Так, для інших колекціонерів таку річ продавати шкода, а для ЗСУ – ні. Співачка Слава Камінська висловилася з приводу того, що українські артисти виступають перед українськими військовими. Екс-учасниця гурту «Не ангели» вважає, що цього робити не потрібно. Цитую, «Мені нічого не пишеться, я дивлюся, багато артистів записують якісь там патріотичні пісні, мені здається, що це все бенкет під час чуми. Ну окей, їздити, підтримувати наших солдатів – це солдати мають, але солдати мають перебувати у стані, мені здається, зосередженому, щоб оце все не розслабляло, ці пісні, танці. Тому від цього залежить і їхнє життя, і життя багатьох людей», про це заявила Слава. Як вам така теза? Ми вважаємо інакше. Нагадаю, що для мистецтва місце є завжди. Ми ще Олександр Пономарьов, Михайло Хома, Оля Полякова, Святослав Вакарчук, Сергій Бабкін, Монатік і навіть Леонід Биков, який в одному кіно через свого персонажа «Маестро» так і заявив – все приходяще, а музика вічна. Хоча найкращим, як мені здається, було б таке рішення – спитати про це все у самих військових. А значить, наступна наша рубрика – «Вірші з війни». Військові, не питаючись слави, продовжують творити і викладати свої вірші в мережу. Сьогодні знову в нас Андрій Карпенко. Будь ласка. В моїм краю ліси й степи, ревуть пороги грізно. Тут боронили козаки мій край, мою вітчизну. Козачий край п'яти січей, він Січеславом зветься.
Тут зводять храми на віки, і молитва щиро л'ється. На острові хрест становив апостол первозваний. Святим знаменням освітив ти землю Богом данну. Радію я, що навкруги хліби жовтіють в полі, і синє небо обійма мою щасливу долю. Мій край космічного буття і Петряківки розпис. Мій край – це шлях у майбуття, життя мого літопис. Тут Калнишевський і Сірко, тут воля виростала, чумацький шлях проходив тут, і див було немало. Мій край – металу і руди, мій край – форпост надії. Будуймо, браття, навіки країну нашу мрії. Мій край – героїв і добра, мій край – завзяття, брате. Будуймо край сердешних мрій, в країна наша мати. Ми вірим, праведність твоя у світі запанує. І солов'їнної дари хай кожен з нас відчує. Хай Калинова збереже в країні наші мрії. Пророцтв Андрія, слів святих, хай збудуться надії. Козача чайка крізь віки дола могутні хвилі і об'єднає береги Дніпра в єдиній вірі. Будуймо храм любові на берегах Дніпра. Хай кожен зрозуміє, країна в нас одна. Хай морок розганяє сміх радісних дітей. І без війни хай буде життя усіх людей. Молю за землю, де зростав, щоб всі навчались в мирі жити. І кожен день, як Божий дар, давав можливість нам любити. З великодними святами! Христос воскрес! Слава Україні! Отже, ми почули, нам продовжують приходити вітання з Великоднем, надсилають військові. А сьогодні в нас в студії гостя Анастасія Сердюк. Доброго дня всім. Так, вона солістка гурту «Вертеп». Так. Днями гурт «Вертеп» видав, зробив і виклав в мережу новий свій кліп. Так, вони знімали його, але оскільки сьогодні у нас 26 квітня, річниця трагедії на Чорнобильській станції, тому ми його обов'язково покажемо у суботу. Беззаперечно. І коли я подзвонив Тимофію і сказав, приходь, презентуй свій кліп, він сказав, що краще хай буде Настя. Чому Настя? Настя, тому що всі хлопці з гурту «Вертеп» зараз або у ТРО, або у ЗСУ, тому я тут одна лишилася в тилу, як говориться, і залишилась тільки я. Добре. А чим зараз займається гурт «Вертеп», окрім того, я знаю, що вони де-інде час від часу приїздять в Дніпро, і ви щось робите. Так, ми пару тижнів назад давали концерти для наших хлопців у Дніпрі, по точкам їздили, і культурний фронт працює, ми співаємо і підіймаємо бойовий дух. Угу. А де зараз, наприклад, Тіма? Десь в ТРО? Тіма, він взагалі в ТРО, так, але я не питала, де саме, може, це секрет. Ні, секрет, моя Наталя. Безумовно, секрет. Скажи, будь ласка, а що ви робили з Сергієм Жаданом нещодавно? З Сергієм Жаданом ми записали фіт гурт «Вертеп» «Жадан собаки». Ага. Його можна подивитися в Ютубі на каналі «Жадан собаки». Це пісня про те, що поки йде війна, тут іде життя, діти виростають, все, нічого не зупиняється, час іде, ми маємо жити, ми не маємо плакати завжди, ну все таке. Так, так. А оцей кліп, давайте подивимося картинки, які були при зйомках кліпу нового. Розповідай, що це? Це ми на зйомках кліпу цього, який ви побачите в суботу, на студії. І у бомбосховищі. Це пісня про те, що війна не гра, та малим в неї треба грати. Щоб навчитися, навчитися перемагати. Тому що наш цинічний ворог робить вид, що він нам брат, друг, чи хто ще, сват.
А потім виявляється, що він точив ножа, і тепер нам потрібно з цим якось це його розбиратися. Да. Які найближчі плани в вертепу? Найближчі плани, як мінімум, пилити контент, щоб людям було що слухати, щоб замінити російську культурну цю фігню, перепрошую, по типу серіальчиків, там якісь музики, тому що це погано потім закінчується, ці всі руські. А можна назвати оцей кліп другою серією, продовженням відомої вашої пісні «Ультрас Андрійко»? Напевно, ні, тому відсилання. Що це трохи інша кон'юнктура війни. Тобто там це війна і конфлікт на Донбасі тільки. Так. І, ну, як не крути, більшість людей вони не звертали повинної уваги на той конфлікт. Тобто хоча це до 24-го для тих людей. Так, хоча це була справжня війна, але зараз це вже більш всім стало зрозуміло, хто ворог, хто друг. Але все одно про Андрійка там згадується. Ну, це як такий образ воєнний, український, так, ультрас. Добре. А що, не знаю, не ділилися з тобою хлопці, які плани на після перемоги? Ну, після перемоги давайте спочатку переможемо. Добре. Після перемоги, звісно, зробимо великий концерт. Так. А це ж відмінився концерт на ваше так, у Поплавку, на вашу річницю, на день народження. Жаль, я дуже хотів на нього попасти. Але... Ну, ще буде не один. Ще буде. Як кажуть, що які плани у вас на після перемоги? Найкраща відповідь – ще буде. Да. Дякую тобі, Настю. Передавай привіт хлопцям. Добре, обов'язково. Кажи, вам теж дякую. Ми в них віримо в ЗСУ і віримо в те, що у вертепу ще буде. Дякую тобі. А ми переходимо до наступної у нас рубрики «Арт-новини світу». Арт-новини світу. 23 квітня відкрилася 59-та Венеціанська бієналі, і цього року виставка називається «Молоко снів» за книгою британської художниці-сюрреалістки Леонори Керрінгтон. Особливість цьогорічного бієналя відзначили місцеві ЗМІ, цитую. Російських відвідувачів та їхніх яхт цього року непомітно. У 2011 році Роман Абрамович обурив венеціанців, прилаштувавши свою мега-яхту лише в 3 хвилинах пішки від бієналі. Поки що росіяни залишаються осторонь. Бієналь та світ мистецтва робить все можливе, щоб допомогти Україні. Вже в суботу під час відкриття аукціоніст Симон де Пюрі провів гала-продаж 15 робіт найвідоміших художників світу сучасного мистецтва на користь благодійних організацій України. Квитки коштували до 10 тисяч євро, а сам аукціон зібрав 1,2 мільйона євро. Український павільйон на бієналі представить кінетичну скульптуру харківського художника Павла Маркова «Фонтан. Виснаження. Висока вода». І крім того, 23 квітня в рамках бієналя відкрилася виставка «Це Україна, захищаючи свободу». Організувала цю виставку в цьому павільйоні Пінчук арт-центр, Офіс президента України та Міністерство культури та інформаційної політики. Венеціанська бієналя триватиме до 27 листопада 2022 року. А тепер від потужних таких мистецьких акцій, які допомагають збирати гроші Україні, перейдемо до маленького містечка Флін-Флон, місто з населенням трохи більше 5 тисяч людей. Розташована вона на кордоні між Саскачеваном та Манітобою. Це містечко є домом для багатьох українських іммігрантів і біженців, а також їх нащадків. Завдяки серії мистецьких занять, лотереї, збору коштів та пожертв жителі Флін-Флона, 5 тисяч людей, цього місяця зібрали вже понад 20 тисяч доларів США на підтримку гуманітарних зусиль Україні. З 10 квітня ініціатива групи проводить збір коштів та продає українську їжу та лотерейні квитки. Зібрані гроші будуть передані Червоному Хресту.
Це була просто ця якась буря, сказала одна з організаторів Crystal Cold. Їжа зникла через 25 хвилин. У нас було 100 літрів борщу, близько сотні пасок, які пожертвував нам місцевий кооператив. І люди готували всяку етнічну їжу та справи і все це продавали. Навіть такі пожертви є для, як на мене, є нормальною людською реакцією на війну в Україні, бажанням допомогти українцям. Наступна новина. Британський співак Ед Ширан презентував новий кліп під назвою «Two Step», який було знято в Києві ще до того, як федерація вторглася до нас. Артист записав композицію з американським хіп-хоп-виконавцем «Lil Baby». Ролик вже опубліковано на каналі виконавця в YouTube. Починається відео з текстового повідомлення, в якому Ширан розповідає про зйомки українській столиці та ділиться своїми враженнями про Київ. Подивимося ще раз на довоєнний Київ. Роялті від показу цього ролика на YouTube Ед Ширан доправить на допомогу Україні. Знайдіть цей кліп на YouTube, хай роялті від цього кліпу буде більшим. І наступна, остання наша сьогодні рубрика – «Момент мистецтва». Випадкова бабуля. Випадково знята десь на вокзалі чи в пункті прийому біженців, наче просто розповідає, але це все одно вірші, і це справжній момент мистецтва. Я з України, жінка я просто, живу з народження на цій землі козацькій і не збагну, від чого визволять, прийшов нас оцей виродок кацовський. І що вам ваші голови втовкли, і чим змогли вас так зазомбувати, що терористи, бандерівці, нацисти ми, а ти прийшов нас ніби визволяти. Прийшов кацов, ти знищувати нас, малих, старих і воїнів-солдатів. І де, скажи, паскуда ти взялась, і яка ж на світ тебе родила мати? Руйнуєш все, прийшов непроханий, вірвав наше життя, руйнуєш все, що ми набудували. Ти, мабуть, звіри, дуже розлютись, що ми тебе з квітками не зустрічали. Хотів швидко до Києва дійти, ну ви оцим нас так розлютували, і ми вам тут уставили, і всі ваші хотілки поламали. Руйнуєш все, біснуєш, як звір, грабуєш магазини і наші хати, а потім, як шкідливий, шелудивий звір, лягаєш спать у нашій чистій кровоті. І як же ти, кацап, проклятий спиш? І як же закриваєш ти очі? Чи сниться, звіре, що ти натворив в Чернігові, у Тростянці, у Бучі? Чи сняться дітки? Боже, який жок! Що витворяла ти, звірюко, з ними? Глумився з них на маминих очах, а потім ще й дострілював у спини. Чи старики, що ти закатував, вони й ту війну ще добре пам'ятають, а ти води їм, погань, не давав, зв'язав і лишив, хай у підвалах помирай. Чи сняться ті зґвалтовані жінки, ні в чому ж не повинні мирні люди, а ти в них коти відібрав життя, якого вже ніколи більш не буде. І брешуть, брешуть Путін і Лавров, московські солов'ї і канарейки по всіх каналах ту брехню трублять. Не ми на поле, а оце все квейки. Солдати брешуть, брешуть, їх аж трясе, коли ми їх паскуд в полон взяли, корчать невинних себе дурачків, не знали, не вбивали, не стріляли. А хто ж оце усе в нас наробив? Ми жахів таких не бачили ніколи. Зніміть, паскуди, хрестики з грудей заради Господа Святого. А ми вас б'ємо і будемо бити наші захисники і ми усі, що сили, щоб не лишилося кацапського сліда і вашої поганої могили. Все відбудуємо. Краще, чим було, в небуття піде Путін.
путінська намола. Загуємо рони, і будуть всі казати «Слава героям! І Україні слава!» Отже, як було в якійсь рекламі слоган «Лється, наче пісня». Оце справжній момент мистецтва, коли проста українська жінка просто видає нагору щось таке, що неймовірне. Хотів ще сьогодні показати декілька кліпів, в тому числі «Вертеп». Але сьогодні, 26 квітня, річниця трагедії на Чорнобильській АЕС. В країні траур, тому покажу це в суботу. Отже, до зустрічі в суботу. Слава Україні!